Робочу нараду на шляхопроводі провів заступник міського голови Андрій Полтавець. Другий етап реконструкції цього мосту у напрямку площі Маяковського розпочався 12 травня. Наразі тут проводиться демонтаж застарілих бетонних та металевих конструкцій. Виконує усі роботи підрядна організація, переможець конкурсних торгів товариства «Придніпров'я». Усі відновлювальні роботи проводяться за спеціальним проектом. Розробила його Київська науково-виробнича організація «Мостобудсервіс». Реконструюють шляхопровід коштом міського бюджету. Мы перешли на вторую сторону для того, чтобы восстановить пешеходную дорожку, асфальтное покрытие по самой проезжей части, установить колесоотбойные блоки, восстановить перильное ограждение, также возобновить ливневую канализацию, которая будет состоять из 6 основных воронок плюс 10 дренажей капиллярного типа. Обсяг робіт чималий, натомість термін його виконання стислий. Повністю оновлений міст має запрацювати вже наприкінці липня. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Програма «Цей день».